відкрити зелений коридор для вивезення мирних жителів зривають обстрілами. Про ситуацію у Маріуполі на даний момент дізнаємося від Олени Мендалюк, моєї колеги, яка розкаже також і про те, що відбувається у Дніпрі. Олено, вітаю. Які новини зараз? Вітаю, Олексію. Російська армія продовжує стирати з лиця землі Маріуполь під прицілом ворога. Цивільна інфраструктура, житлові будинки, дитячі садки, лікарні, пологові будинки. З останніх даних більше 1500 маріупольців вбито російською армією. Хочу додати, що російська армія обстрілює не лише мирне населення Маріуполя. В укриттях ховаються 86 громадян Туреччини, з них 34 дитини. Маріуполь 13 днів у повній блокаді. У місті гуманітарна катастрофа, немає світла, води, тепла, газу і їжі та перебої зі зв'язком. Кожного разу, коли оголошується режим тиші, готується евакуація населення та доставка у місті гуманітарної допомоги, щоразу російські окупанти обстрілюють зелений коридор. Стає зрозумілим, що російські війська живим з міста нікого випускати не хочуть. Однак українська сторона не полишає надії. Кілька годин тому було оголошено зелений коридор відкрито. Долучені журналісти, волонтери, Червоний Хрест і навіть священнослужителі. Усі будуть намагатися сьогодні сприяти евакуації мирного населення. Гуманітарна колона на Маріуполь вже вирушила із Запоріжжя, а це більше 90 тонн продуктів харчування та медикаментів. Це вже п'ята спроба врятувати 400 тисяч мирного населення. Тож будемо молитися, аби цього разу російська сторона дотрималася взятих на себе зобов'язань припинення вогнем. Тим часом маріупольці не втрачають надії. Місцеві люди настільки сильні духом, що навіть будучи в повній облозі ворога, у короткі перерви між обстрілами у суцільній темряві в укриттях співають. У мережі з'явилося зворушливе відео, як люди під гру гітару усі гуртом виконують пісню «Мой Маріуполь». Маючи такий тил, українська армія героїчно тримає оборону міста. За інформацією від бійців Азов, в результаті бойових дій цілі підрозділи ворога майже знищені. Міцно тримають оборону і захисники Дніпропетровщини. Сьогодні городяни знову прокинулися під звук сирени. Повітряна тривога тривала 3 години. Відмінно відпрацювала протиповітряна оборона. Підрозділом Дніпровської зенітно-ракетної бригади було знищено ворожу крилату ракету над Дніпром. Її уламки знайшли біля будинків жителі приватного сектору. За попередньою інформацією, жертв та руйнувань в результаті ракетної небезпеки немає. Зараз у Дніпрі поки тихо, продовжують працювати заклади критичної інфраструктури. Підприємці також просять виходити на роботу, запускати свої промислові потужності та виробляти продукцію. Навіть в умовах війни економіка має працювати. З Дніпра продовжують курсувати евакуаційні потяги. На сьогодні призначено щонайменше 4 рейси. Також у Дніпрі продовжується набір до територіальної оборони. Охочим стати на захист міста необхідно мати при собі копію паспорта, ідентифікаційний номер, посвідчення учасника бойових дій та військовий квиток, якщо є такий у наявності. Тож на 17-й день війни жодна ворожа техніка чи солдат російської армії не перетнув кордон ані міста, ані області. Тож вірте в ЗСУ. Студія. Віримо в ЗСУ. Дякую, Олено. Олена Мендалюк, моя колега, стежить за ситуацією в Маріуполі та Дніпрі.